24 лютого на Хмельниччині до вибори до краєвого парламенту. Депутат обирають мешканці Волочиська та частини Волочиського району. Єдиний узгоджений кандидат від опозиції – Олександр Симчишин, кандидат наук, депутат Хмельницької міської ради. Підтримати свободівця до Волочиська приїхав особисто Олег Тягнибок. Кожні вибори, які зараз будуть відбуватися, партія регіонів буде отримати все менше і менший результат. Ці вибори якраз вигідні будуть, зокрема, для Свободи і для інших опозиційних сил. Вони їх панічно бояться. У разі перемоги Симчишин відразу очолить фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Хмельницькій обласній раді. Це вже буде кулак націоналістів та опозиційних сил на Поділлі, розуміють люди. Є питання протистояння опозиції партії регіонів і дуже принципово для партії регіонів, скажімо, там напередодні президентських виборів, напередодні місцевих виборів, не програти опозиції. Вони бачать, що програють, якщо є єдиний узгоджений кандидат Свободи, Батьківщини і Удару, і тому роблять все можливе, скажімо, аби якось задекларувати, якось засимволізувати свою перемогу. Влада регіоналів на Хмельниччині справді у паніці, свідчать прості люди та активісти Свободи. Знають, рейтинги опозиційних сил невпинно зростають. Ми маємо всього-навсього одні проміжні вибори в усій Хмельницькій області. Увага до цих виборів дуже висока. Фактично постійно звіти про хід виборчої кампанії лягають на стіл голові обласної державної адміністрації. Місцеві регіонали зробили ставку на голову лікаря Волочиської районної лікарні. Він, звісно, уникає будь-якої згадки про свою причетність до партії регіонів. При всій повазі, і більше того, я ж зафіксував, що сам-то я за освітою доктор, більше того, хірург. Але ми маємо приклад не тільки Хмельницької обласної ради, а абсолютно усіх обласних рад. Я вам привожу приклад Львівської обласної ради. Головний лікар обласної лікарні – хороший дядько, отакий дядько. Але що йому скажуть? Він каже, єсть. Є депутатом обласної ради, голосує та, як каже влада. Такий сценарій Свобода вже зірвала на Волині та Тернопіллі. Там на довиборах впевнено перемогли націоналісти Святослав Боруцький та Михайло Сиротюк. Маленькі, локальні перемоги, вони дають відчуття того, що можна змінити ситуацію. Бо що зараз найважніше – треба зробити в Україні. Треба переконати українців, що Янукович і та банда, яка керує Україною, вона не навічно прийшла. Що їх можна побороти, і їх можна перемогти, і ми це будемо робити.